Людина серед людей. Ми з вами, люди на землі. Серед людей усі живемо. Вчимося, щоб не йти в імлі. Стежками власними ідемо. Доріг багато в світі є. Та треба вибрати вміти для себе щось одне, своє. І лиш свою зорю зустріти. Щоб сонце й небо голубе завжди в житті тобі світило. Люби і поважай себе, і дороги вибирай уміло. 7 раз подумай перед тим, як маєш рішення прийняти. Все обміркуй, і що за тим, щоб за тим прекрасну світлу долю мати. Бо хтось поманить калачем, бувають різні в світі люди. І полетиш, поплетешся малімцем, а далі що? Що далі буде? Багато треба перейти, щоб власну долю збудувати. Та честь і гідність зберегти, щоб гордо світом крокувати, бо ти – людина на землі. Тож не кидай себе під ноги, бездумно не ради в імлі, а світлі вибирай дороги.